У цьому будинку майже завжди відчинені вікна. Чути шум машин, розмови перехожих, бачити, що за межами цих стін щось відбувається – найбільша радість для Олександри Леврінц. Жінка понад 2 місяці не виходила з цієї кімнати. Уся ліва сторона тіла у жінки після інсульту паралізована. Сусід мені одолжив коляску, і так мене виносили на вулицю. А зараз я вже більше 2 місяців не виходжу на вулицю взагалі. Понимаете, когда лежишь, а там все болит, хочется воздухом подышать вообще, посмотреть, хоть на людей увидеть, аж вообще ничего не вижу, уже сколько. Кроме телевизора, больше ничего. За Олександрою доглядає соцпрацівник Ганна. До інвалідів першої групи вона повинна навідуватись 5 разів на тиждень. Та до цієї підопічної ходить щодня. Вона найважча з моїх всіх підопічних, які в мене є. Вона потребує і емоційну, і фінансову допомогу, щоб швидше вийти з цього. Люди, які не можуть вийти на вулицю, вони себе почувають дуже відірваними від світу. Аби купити собі інвалідний візок, жінці з пенсією у 1300 гривень потрібно півроку відкладати, відмовляючи собі у всьому. Хоча видавати їх мають безкоштовно. Аби допомогти нашій героїні, ми пішли в Ужгородський центр соцобслуговування. У коморі закладу залишилось усього 10 візків – дитячі, малогабаритні для людей без нижніх кінцівок і кілька зовсім неробочих. Надходжень, як взагалі, давно вже в нас не було. То, що є, то є. Але взагалі, хто звертається з письмовою, наголошую, з письмовою заявою, яка реєструється в журналі заяв, через місяць чи через 2, ну завжди стараємося надавати цю допомогу. Забезпечувати людей з обмеженими можливостями всім необхідним, зокрема й візками, мають у фонді соцзахисту. І не аби якими, а новенькими, пристосованими для потреб кожної окремої людини. Обирати можна просто з каталогу та спочатку принести пакет документів. Паспорт, звичайно, стандартна перша-друга сторінка та прописка, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення або довідка МСЕК про інвалідність. І разом обов'язково з оригіналом довідки ЛКК вони приходять до нас в управління у 3-денний термін. Ми видаємо направлення, надсилаємо на виробника і далі уже така процедура виробник ставить на чергу у себе. За 8 місяців 2016-го документи подали 80 ужгородців. Наразі візочки отримали 25. У черзі потрібно прочекати близько півроку, тому у соцзахисті нам пообіцяли піти на зустріч. І у найближчі дні надати Олександрі вживаний візок. Тимчасово, поки оформлюватиме документи та чекатиме на власний. Ми стежитимемо, як ця процедура відбувається на практиці, які складнощі є з лікарською комісією, та покажемо все в наступних випусках деталей.